Привіт, друзі! Я вас вітаю! Ось така ось краса цвіте те в моєму домі. Оскільки зараз світло таке, бачите, в мене штучне для моїх рослин. Це, десь, буде окреме відео для цього всього. Кольори трошки скажімо так, змінилися в сторону холодного. Насправді його квіти вони такі білі, з ніжно салатово таким рожевим кольором і язички такого кольору. Напевне, бускового. О, сам кущик не, до, не досить великий. Чесно кажучи, якщо брати без квітів, то він ну, ніякий. Тобто просто собі листя, такий ніби якийсь пур'я, не знаю, щось це такого. Ну, скажу чесно, тут, ну, ви самі це бачите. Але як тільки проходить зима і в його життя настає романтичний період цвітіння, отут, звісно, зовсім інша справа вже починається. Напевно, вас одразу цікавить питання, ну, мене точно, чи пахне він, Давайте понюхаємо. Ви відчуваєте? Відчуваєте цей аромат. Аромат цукерок. Він просто. Ну, він не пахне щоб, діпо, за 40 км. Ні. Але якщо його понюхать, тоді да, тут весь кайф. І що цікаво, це, напевно, дуже класно для тих, хто не любить нав'язливий нав характер ароматів. Тобто він не нав'язливий, він солодкий, дуже приємний. Кущ повністю. Цвіте не майже на не всіх гілочках. Закладаю свої бутони десь, напевне, ще в жовтні, там десь плюс-мінус жовтень. Хоча, же, в принципі, вже можна розуміти бачити, ось таким чином. Ось видно, що нього бутони там будуть. Ось така ось картинка починається десь, напевне, з вересня. І потім поступово, поступово, поступово ці всі бутони переростають в кивіти. Була тут, тут була перша квітка. Десь тут, і понеслось. Абсолютно нескладне вирощування. Єдине, що йому бажано проводити літо на сонці, на свіжому повітрі. Тому що я вам скажу, що хлородендром самі по собі це рослини сьомої і вище зони. Тобто він здатний приносити низькі температури, та ну це низька температура там, плюс 2 плюс 3 але недовго. Навіть корисно Але, наприклад, тут. Клародендром джихатомом – це вид клардендруму, який може жити в нас. І він живе тут в мене в Немішаєво, в Києві тут повно їх. Ну, <сум> Тільки в мене, та ще в одному місці. Не скажу, де секрет. Але там кусь здоровезний. Ось це такий ось мастакат. Цікавий, коротше говорячи, він явно у нас вжити не буде взимку, але в цьому щось є. Наразі це все, Па-па.